дізнається в наступній програмі. Время шло! Гестапо вам работать всем. Кому вдалося поєднати непоєднуване? Таємниче послання з конвейера. Що таке ОР? ОР, що таке ОР? Типа вони орут з нас? Люди, які заряджають конвейер, пишуть на тарілці ОР, що ви дебіли, ми з вас орем. Чи вдасться учасникам повторити успіх своїх попередників? Я не знаю. Так серце. І всіх так. Ігор, жопи руки, спокійно. День високої кухні на MasterChef. Очолять команди. Легендарні шефи зі світовими іменами. Порозумітися без слів. Quiero una persona conmigo. Sí, lo tenemos porque yo lo he abierto aquí. Фернандес там чуть ли не тарелки бросает, и он такой очень темпераментный. Томато, олива, банана. Este mejillón, ¿por qué? Голос Андреа я не слышала. Аланда, мовщики, эстетик нерв. У нас сьогодні просто мега-капітан. Чи зможуть учасники MasterChef догодити найвимогливішим гостям? Я думаю, окей. Я думав, там просто будуть люди, які просто люблять їду. Рівно за тиждень. Не пропустіть.